How are you today? I'm normal. Why? Because the weather is fine. Open, please, our books, page 14. Сторіночка 14. Сьогодні ми розпочинаємо з вами урок writing. Урок письма. Будьте дуже уважні і записуємо все разом. Task 1. Imagine that you have decided to study English at a language school during your summer holidays. Copy and complete the parts of the application form below. Уявіть, що ви вирішили вивчати англійську мову у мовній школі під час літніх канікул. Скопіюйте та заповніть частини форми заяви нижче. Отже, у нас з вами є ось такі невеличкі форми заяви. Personal information – ваша персональна інформація. Звичайно, у кожного з вас вона буде своя. У мене теж своя уявна, щоб показати вам. Family name – прізвище. First name – ваше ім'я, наприклад, Петренко Олена. Nationality – національність. Ukrainian – native language, рідна мова, якою ви спілкуєтеся, Ukrainian. Date of birth – день народження, ось в мене June 27th. Place of birth – місце, де ви народилися, for example, наприклад, Київ. Occupation – тобто ваша професія, ваш вид діяльності. Ну, я написала pupil, те, що я учениця, так? Home address – домашня адреса. Green Street, тобто вулиця Green Street. Далі, please write 4 or 5 sentences about yourself, your interests and activities. Напишіть 4-5 речень про себе, ваші інтереси або ваші види діяльності, чим ви захоплюєтесь. Отже, напишіть самостійно. На сторінці 15 наша заява продовжується. Academic information – навчально-академічна інформація. Отже, current level of English – ваш рівень англійської мови. Very good, good, medium, weak, beginner. Початківець, слабкий, середній, добрий чи дуже добрий. Ви, звичайно, обираєте свій рівень англійської мови. Where do you study English? Де ви вивчаєте англійську мову? How long have you studied English? Як довго ти вивчаєш англійську мову? How many lessons a week? Скільки уроків на тиждень? Do you have any special reasons for learning English? Чи є у вас якісь особливі причини до вивчення англійської мови? Why do you want to improve your English? Чому ти хочеш покращити свою англійську мову? Have you ever been to a language school before? Чи був ти коли-небудь в якійсь мовній школі? Yes or no? If yes, name the school. Якщо так, назви цю школу і вкажіть дату. Ось така невеличка заява, яку ви маєте оформити. Task 2, page 15. Write a paragraph about your success in learning English. Напишіть про свої успіхи в вивченні англійської мови. Використай, можеш використати так, ось такі фрази. The hardest thing for me is. Найтяжчіша річ для мене є. I don't have any problems with. Я не маю жодних проблем з. I spend a lot of time. Я витрачаю багато часу. Зверніть увагу, інгове закінчення дієслова якесь, так? I try very hard with. Тобто, я намагаюся дуже тяжко з. I'm getting good at. Я маю успіхи або в мене отримується добре, що саме. I'm okay with. Мене, тобто, все окей з. I like – те, що мені подобається. Знову інгове закінчення вказує на те, що має бути дієслово. I like best – мені подобається краще, тому що. Спробуйте самостійно виконати друге завдання.
Page 16, сторіночка 16, завдання під номером 3 нашого уроку writing, письма. Design a poster on English language skills development. Ви маєте створити постер за темою навички англійської мови. Ось такий невеличкий ваш проєкт. Отже, і в нас є ось коротка інформація, що там має бути, так, як нам виконувати це завдання. Отже, ви маєте поділитись на групи та обміркувати ідеї щодо. Як ви можете покращити своє читання, письмо чи розмовні навички? Та як ви можете покращити свою вимову? Чому, на вашу думку, слід приділяти увагу своїй вимові? Які можливості для вашої практики англійської мови ви використовуєте за межами вашого класу? B. Обговоріть свої ідеї та складіть список найкращих. Класифікуйте та викладіть свої ідеї на постері, на плакаті. Спробуйте, будь ласка, самостійно виконати це завдання, як ви вже зрозуміли, в групках, так? Наш урок з вами на цьому завершено. Бажаю вам гарних оцінок. Зустрічаємося в наступному відео. Goodbye!